презентацію відкритою. Тема виставки є «Кавова містерія. Вдвічі більше мистецтва». Дану виставку ми організували з Русланою Миклицею, яка співає джаз. І я саме бачила відкриття або життя цих картин в кав'ярні, тому що тема кави в кав'ярні, вона, напевно, дуже їм буде комфортно тут картина. Чому саме кава? Я дуже люблю каву. Кава мене надихає, і я якогось одного прекрасного ранку, п'ючи каву, подумала, чому не присвятити цьому виду мистецтва пиття кави, кавування, виставку, тому що це така благородна тема, де можна що хоч варіювати, як хоч показувати, тому що п'ючи каву виникає дуже багато ідей. Як на мене, легше болівати, аніж говорити, тому кожен глядач зможе собі прочитати те, що він захоче. І якщо йому принесе це трошки радості, то мені буде як автору дуже-дуже приємно.